Мабуть, цього року він, цей проект мало чим відрізняється від попередніх. Єдине, що ми постійно і наполегливо працюємо з дітьми. Тобто реалізація шкільного громадського бюджету – це наша стратегічна, наш стратегічний план роботи, взаємодії із молодим підростаючим поколінням. Фактично, громадські бюджети, вони такі, знаєте, це модель, яка будує пряму таку комунікацію з людьми, а тут ми готуємо, окрім комунікативної складової, ми ще готуємо готових проєктантів для того, щоб втілювати свої ідеї в рамках громад. Ці проєктанти – це діти. Тобто для того, щоб вони могли зреалізувати свої проєкти, їх треба надихнути, їх треба зібрати, навчити, підготувати, вселити якусь енергію, впевненість в тому, що вони можуть виграти. Оці дводенні такі збори, вони, це етап підготовки. Діти із більше ніж 30 громад приїхали сьогодні навчатися. Мені просто цікаво подивитися, що це за громади, які громади не прислали сюди дітей, чому вони цього зробили, це зробили. І дивно, що деяким головам громади просто байдуже, що в них буде, яка кадрова політика буде формуватися в тій чи іншій громаді за відсутності інтересу до розвитку і до підтримки молодого покоління. Я дуже сподіваюся, що ці діти, які сьогодні є на зборах, вони втілять ті ідеї, які, можливо, їм підкажуть, або вони їх вношують вже якийсь певний період, вони їх втілять і візьмуть участь у цьому конкурсі шкільного громадського бюджету і обов'язково переможуть. А в мене буде свій особистий такий традиційний вже подарунок для тих, хто війде таку фінальну частину, ми проведемо тоді лотерею, і хтось переможе, хтось виграє його.